Росіяни обстрілюють Херсонщину. Житлові квартали обласного центру опинились під вогнем, інформують ВОВА. Повідомляють про влучання в гуманітарний штаб та щонайменше 5 житлових будинків. У місцях обстрілів сталися пожежі. Попередньо 5 людей дістали поранення, серед них 8-річний хлопчик. Крім того, раніше армія РФ вдарила з градів по Софіївці Станіславської громади. За інформацією обласної прокуратури, загинула жінка. Ще один чоловік дістав поранення. Дводенний саміт НАТО офіційно стартував. Наразі глави країн та члени урядів Альянсу проводять засідання, яке закрите для ЗМІ. Президент України Володимир Зеленський теж буде присутній на саміті. Очікується, що на цій зустрічі обговорюватимуть, зокрема, гарантії безпеки України. Наше керівництво очікує конкретних рішень щодо свого шляху до вступу в Альянс. Варто відзначити, саміт проходить в умовах підвищеної безпеки. 16 країн-членів НАТО надіслали загалом близько 1000 військовослужбовців. До Литви звезли чимало техніки. Німеччина надала 12 ЗРК «Петріот». Разом з Польщею вони надіслали ще й посилені гелікоптерами сили спеціальних операцій. Іспанія привезла систему протиповітряної оборони «Насамс». Франція надала гаубиці «Кайзер». Також країна разом з Фінляндією та Данією розмістили свої військові літаки в Литві. Інші ж країни мали надіслати обладнання для боротьби з будь-якими потенційними – хімічними, біологічними, радіологічними і ядерними атаками. Франція передасть Україні далекобійні ракети «Скалп». Про це заявив президент країни Еммануель Макрон. Мовляв, аби ЗСУ мали змогу завдавати удари по глибокому тилу противника. Він зауважив, що дані ракети є французькою версією британської «Шторм Шедоу». Нагадаю, ракети «Скалп» можуть вражати цілі на відстані до 500 кілометрів. Вони здатні рухатись зі швидкістю понад 1000 кілометрів на годину на висоті 30 кілометрів, а їхній маршрут польоту керується за допомогою GPS. Коли та скільки далекобійних ракет передасть Франція Україні, не уточнювали. У Кремлі вже пригрозили наслідками після такого рішення Франції. Спікер російського диктатора Дмитро Пісков стверджує, що передача ракет «Скалп» нібито не вплине на перебіг подій в Україні. Тім РФ буде вживати контрзаходів. Німеччина передасть Україні дві пускові установки ЗРК «Петріот» – 25 танків «Леопард-1» і 40 БМП «Мардер». У німецькому Міноборони оголосили про новий пакет озброєнь Україні на 600 мільйонів євро. Як повідомив очільник оборонного відомства ФРН Борис Пісторіус, до пакету також увійдуть 20 тисяч артилерійських снарядів, одна система БПЛА «Луна» та інше озброєння. Прем'єр Японії ініціює зустрічі з Зеленським під час саміту НАТО. Це буде перша зустріч двох лідерів відтоді, як президент України прибув на саміт Великої сімки в Хіросімі у травні. Зараз країни домовляються про двосторонню розмову. Під час зустрічі з Зеленським Кісіда має запевнити у підтримці відновлення України та її інфраструктури і економіки. Очікується, що Японія допоможе Україні відновити систему зв'язку на деокупованих територіях. На Запоріжжі повідомляють про бавовну. Над тимчасово окупованим Бердянському небо здійнявся дим, зафільмували місцеві жителі. За попередньою інформацією, неспокійно в районі Бердянської коси. Нагадаю, вночі нібито зафіксовано влучання по готелю «Дюна», розташованому на території Приазов-курорту. Саме там певний час проживало військове керівництво ворога, повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Також недалеко нібито стояло вороже ППО. З другої спроби під Бердянськом ліквідували раніше пораненого генерала армії Росії Олега Цокова, пише радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Військовий Збройних сил Росії обіймав посаду командира 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії. Цоков вже був поранений у вересні 22-го року в районі тимчасово окупованого Сватово Луганської області. Але тоді він вижив. Генерал загарбницької армії перебував під санкціями Євросоюзу, Великої Британії та Нової Зеландії як причетний до ракетних ударів по українських містах. Комісія Мінкульту знов була в Києво-Печерській лаврі. Як повідомило в міністерстві, опечатали два корпуси – церковний магазин у 68-му та торгівельний павільйон у 115-му. До готелів для паломників потрапити так і не вдалося. Двіряни та ченці у ПЦМП заважали роботі комісії. На місці працювали чимало правоохоронців. За останню інформацію Мінкульту, у ПЦМП не звільнила 79 об'єктів національного заповідника. Нагадаю, представники Московського патріархату мали остаточно залишити територію лаври ще 4 липня. І попри рішення суду, прихильники ОПЦМП та самі московські попи заявляли про нібито штурм і злом приміщень. Навіть після того, як комісія Мінкульту поїхала, суперечки не вщухли.